За добу у зоні проведення операції об'єднаних сил один український військовий загинув, двоє були поранені. На Луганському напрямку було 11 ворожих провокацій. У трьох епізодах ворог застосував заборонене озброєння. На Донецькій ділянці лінії розмежування російсько-окупаційні війська 21 раз порушили режим тиші. У 5 випадках окупанти застосували міномети. Щодо ситуації на лінії зіткнення станом на сьогоднішній ранок, 13 червня. Тож від опівночі і станом на 9 годину ранку вже зафіксовано 8 прицільних ворожих обстрілів з боку російсько-окупаційних військ. Зокрема, вночі на Луганському напрямку позиції оборонців біля Новотошківського і Новоолександрівки були обстріляні окупантами з міномету 82-го калібру. Там було зафіксовано 25 розривів ворожих мін. І на світанку поблизу Новотошківського противник з артилерійських систем 122-го калібру випустив в бік наших позицій 6 снарядів. Відзначу, що українські захисники відкривали вогонь у відповідь, і всі спроби противника просунутися вглиб нашої оборони залишилися нереалізованими. Решта обстрілів з боку противника із застосуванням стрілецької зброї, гранатометів і кулеметів фіксувалася цієї ночі на Донецькому напрямку, зокрема в районі Широкого і Гнутового. У турецькому місті Ескішехір урочисто відкрили трансанатолійський газопровід. По ньому блакитне паливо буде постачатися з азербайджанського городовища «Шах Деніс» у Туреччину і далі у Євросоюз. Первоначальная пропускная способность газопровода этого проекта 16 миллиардов кубометров. 6 миллиардов будут поставляться в Турцию, а 10 миллиардов кубометров в Европу. Трансанатолійський газопровід ТАНАП – частина Південного газового коридору. У нього також входять Південно-Кавказький і трансадріатичні газопроводи. Паливо буде транспортуватися з Азербайджану через Грузію до Туреччини, а потім у Грецію, Албанію та Італію. Трансанатолійський газопровод очень важен по двум причинам. Он дает надежду на то, что энергетическая инфраструктура Юго-Восточной Европы будет развиваться. И тогда страны этого региона станут привлекательными для инвесторов. Вартість проекту ТАНАП – 8 мільярдів доларів. Будівництво почалося в березні 2015 року. Протяжність трансанатолійського газопроводу – 1850 кілометрів. До 2023 року планується збільшити його пропускну здатність до 22 мільярдів кубометрів, а ще через 3 роки – до 31 мільярда. Постачання газу в Грецію почнеться в червні наступного року. За січень-квітень 2018 року зовнішньоторговельний оборот аграрними і харчовими товарами між Україною та країнами Євросоюзу виріс майже на 14% проти аналогічного періоду минулого року і становить 2 мільярди 800 мільйонів доларів за увесь період. При цьому аграрний експорт України ЄС за цей час виріс на 145 мільйонів доларів і становить 1 мільярд 900 мільйонів доларів. Про це розповіла заступник міністра аграрної політики і продовольства з питань євроінтеграції Ольга Трофімцева. За її словами, найбільшим попитом у європейських споживачів користуються зернові, масло, насіння олійних культур, залишки і відходи харчової промисловості, м'ясо та харчові субпродукти свійської птиці. Трофімцева додала, що майже в повному обсязі залишаються невикористаними імпортні тарифні квоти на часник, овес, цукор, гриби та інші. Зарплати британців ростуть повільніше, ніж передбачалося. Про це повідомила Національна статистична служба. Водночас в країні спостерігається бум створення нових робочих місць. У квітні британські роботодавці зазвичай дають персоналу щорічну надбавку до зарплати. Цього разу підвищення разом із бонусами становило 2,5%. Очікувалося, що воно буде хоча б на 0,1% більше. Наприклад, перед фінансовою кризою 2008 року зарплати росли в середньому на 4% на рік. Безработица на низком уровне, то есть на рынке труда оживление, но зарплаты растут умеренно. Насколько они вырастут, будет зависеть от инфляции, повышения стоимости жизни, потребностей работников в повышении зарплат и временной нехватки рабочей силы, поскольку в Великобританию из ЕС приезжает меньше работников.
Рівень безробіття в країні опустився до майже 4%. Це найнижчий показник з 1975 року. Минулого року домогосподарства, які вважаються головною рушійною силою британської економіки, постраждали двічі. Повільне зростання зарплат поєднувалося із зростанням інфляції, що викликало падіння фунта стерлінгів. Як очікується, до кінця року зростання зарплат становитиме 2,75%. До 3,5% цей показник підніметься лише у 2020 році. Тим часом Банк Англії опинився в скрутному становищі. Від нього очікують підвищення процентних ставок уже в серпні. Однак він поки не впевнений, що економіка до цього готова і вийшла зі спаду початку 2018-го.